Наш марафон продовжується. І до нас в студію завітав народний депутат України фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Ігор Попов, вітаю вас, пане Ігор. Добрий вечір. Ну і, власне, маємо знову ж таки результати екзитполів. Для вас є якісь сюрпризи? Ну, Самоливих сюрпризів немає. Хоча, звичайно, скажімо, результат Кернеса, з яким ми є повними політичними опонентами, він дещо засмучує, засмучує те, що. І виборці, можливо, не знайшли для себе альтернативи. І ну, все, закид до інших партій, дійсно, ми не змогли якось висунути одного об'єднаного кандидата, який би став антикернесом. А може Геннадій Кернес настільки там популярний, що він дійсно прийшов з першого туру об'єктивно? Ну, він проходить з першого туру, якщо вірити екзитполом. <кій> Я не скажу, що він суперпопулярний, але він дуже технологічний і тактичний. Тобто він абсолютно правильно будував виборчу кампанію, починаючи там з вибору партії, в якої балотуватися там за чистки електорального поля, скажімо, опоблок не був зареєстрований там і взагалі не проводив кампанію, вони зараз проти цього протестують. А це було б одне електоральне поле і так далі. Тобто, ну цей результат є. До речі, пане Ігорю, окрім лідера вашої партії, Олега Ляшка, більшість ну, і депутатів і учасників процесу, вони якісь не дуже публічні. А з чим це пов'язано? Я думаю, що для партії влади ніж чиміти до виборців. Тобто, скажімо, Олег Ляшко проводив тур, він виступав там в обласних центрах, районних центрах. Є що сказати, є впевненість в тому, що він робить. А для партії влади, ну от я бачив, що Юрій Луценко виїхав на кілька зустрічей, але ну, розказувати людям, що реформи почнуться після чергових виборів, люди запитують, де зараз результати. Тому, звичайно, дуже важко комунікувати. А щодо позиційного блоку вони ніколи так не йшли на прямий контакт, тому що також боялися, що там чи яйцем кинуть, чи ще якісь дурниці стануться. Садовий повинен був знаходитися у Львові, тому що це їхній базовий регіон. Він там є міським головою. Він не міг кинути Львів, поїхати там в тур, тому що власне, я думаю, що садовий один з небагатьох лідерів, хто також може вийти до людей, до кого прийшли б люди послухати. Ну Це ми говоримо про лідерів. А є ж і не не тільки лідери, а є ті, хто прагнув. <кху> Свісти посаду мера, наприклад, якогось міста чи містечка, або е, потрапити в райраду чи міськраду від партії для того, щоб представляти, ну, як позиціонує ну, програму свою виконувати, скажімо так. Ну, мене здивували одні з ваших колег, задавали там онлайн запитання претендентам на посаду мерів, чи підуть вони друг... на деб... на приміти елекційні дебати. Тому що от, прямі дебати, коли залишається два, там вже зрозуміло, що технічних не запрошують, між ними це дуже цікавий формат. Ну, так, І багато хто каже, а ну, я не піду, а я з тим не піду. Тобто вони реально бояться гострих запитань. В першу чергу це стосується власне тих, хто зараз виконує обов'язки. Тому що і тих, хто не, не показав результат. Ну, ну, якщо... Може, Кернес показав результат. Моргунов у Вінниці показав ну, результат. Ну, Кернесу вже не варто йти на дебати, там зрозуміло вже. <кій> Але ті, в кого є результат, вони готові до публічної політики. А, на жаль, у багатьох тенденціях публічна політика консервується і хочуть щось вирішувати під столом. Ну, от Сьогоднішній приклад з Маріуполем це результат того, що намагалися полі... політику не в публічній площині вирішити, а в результаті домовленостей банкової Ріната Ахметова. Давайте поговоримо. Ми, до речі, трошки згадаємо про Маріуполь і Червоноармійськ, де вибори не відбулися. З різних причин. От, що це за домовленості? Ну, причина, власне, одна. Тобто спочатку партія влади якось панувала розбудувати мережу комунікацій з виборцями, потім вирішили. Домовитися із місцевими елітами, вони самі навіть внутрішніх своїх переговорах називали це прикладом Чечні Кадирова. Тобто, щоб в бунтівному регіоні було все в порядку, давайте знайдемо, хто там найпопулярніший, з ним домовимося, незважаючи на те, що він може і з ким бути поділитися. І вони вирішили домовитися з Рінатом Ахметовим, тому що у нього величезне підприємство в Маріуполі, скажімо, там працюють десятки тисяч людей. І от якщо він скаже, а він начебто буде лояльний. Але от на одному поверсі. На банкової хотіли домовлятися, на іншому не хотіли домовлятися, в результаті йшли різні сигнали. Тому що формальні причини, по яких зірвалися вибори, вони дещо натягнуті, чесно кажучи. Тобто якісь зразки бюлетені валялися, надрукували не на тій типографії, ну, але у нас майже всі типографії на сьогодні приватні, друкувалися і проводилися вибори, а от там чомусь не змогли. Тобто це фактично заплуталися в спробах домовитися під Килимом. замість того, щоб публічно виставили. Там свого кандидата і вести публічні дебати щодо того, як розвивати це місце. Ну, ви знаєте, от е, буквально до вас у нас в гостях був е, претендент у депутати від опозиційного блоку Антон Кучухидзе. І от він е, сказав, що для них це велика ну, не та, щоб трагедія, великий смуток викликало, що Маріуполь, Червоноармійськ, ну словом, визволені території Донбасу деякі, не змогли люди там проголосувати, тому що у них там дуже потужний електорат. Тобто так їм це теж виходить невигідно? Ну, їм це, звичайно, невигідно, але найбільший це удар так, взагалі по авторитету українських виборів. І так у нас кампанія пройшла брудна. Тобто реально по цінці кампанії це крок назад 14 2014 роком. Тепер цей ляпас із Красноармійським, і Маріуполем. Провести вибори там 15 листопада нереально, тобто не можна прийняти такий закон, ну це як третій тур четвертому році, але тоді, хоч все було зрозуміло, зараз немає консенсусу на те, щоб бути, провести нове голосування, невідомо чому. І тому там будуть проводити, скоріше за все, повноцінну виборчу кампанію, тобто на, на, на два місяці. Два місяця, Громадяни Маріуполя, жителі Маріуполя, впевнені, що це Київ не дав їм пробрати собі мера. Тобто ну, зріз же інформації приблизно такий. Тобто, через два місяці через ці настрої, взагалі через за два місяці в державі ще більше багато чого зміниться, там взагалі буде домінування по блоку. Тобто, кому це було вигідно? От Влада загралася, а в результаті отримує таку точку. І казус Маріуполя це величезний дзвіночок щодо ідеї президента Порошенка провести вибори на окупованих територіях. От він в Парижі дав певні обіцянки і Путіну і Меркель, що буде новий Закон до Нового року, і там на весну вже проведуть вибори в Донецьку, Луганську, ДНРНР, начебто за українським законом. Але тепер наші західні партнери кажуть, як ви збираєтесь там проводити вибори, якщо ви не знайшли ні проукраїнських кандидатів на звільнених територіях, контролюючи їх постійно, а їх там дійсно не було. Ну от якось вже не знайшли. <кій> Розумію, це камінь вгород всіх політичних сил. Ми, ми так само, можливо, не допрацювали. Тут треба починати аналізи з себе. Але ситуація така, що політично в цьому регіоні на сьогодні перемагають не українські партії. Вихід компромісність цього, хоча й жорсткий, радикальна партія пропонувала і внесла законопроект в минулому парламенті. Він прийнятий в першому читанні про десепаратизацію. Не треба всіх саджати, хто був причетний до сепаратистських рухів, але коли в той смутний час багато хто з публічних політиків, які зараз є, там секретарями міських рад, і зараз балотувалися, і зараз стануть депутатами. От багато хто з них виступав з антиукраїнськими гаслами. Якщо людина заперечувала існування держави України, значить її треба обмежити в громадянських правах там 5 на 10 років. За цей час би обрались нові лідери, ті б десь пересиділи. Ніхто їх сажати не буде, але... Тимчасове обмеження в правах. Таким чином ми могли б деукраїнізувати знову, реукраїнізувати Донбас. Цього не було зроблено, тому що не було якось політичної волі на такі жорсткі рішення. І, власне, вибори в ДНР-ЛНР можна проводити лише в випадку такої депсепаратизації, обмеження прав для людей, які з зброєю в руках воювали проти держави України. Це логічно. Ні, ну це логічно, і про це дійсно говорилося, тому що інакше ну який сенс, а інакше вони це? беруть самі себе, так а хтось на банку і буде впевнений, що ну як вони ж лояльні, вони ж десь там під Килимом щось пообіцяли реально це ну, себе... постійно щось обіцяють, але не виконують, ми про це знаємо, тому там, вірити якомусь Пушиліну чи Захарченко. Ну, здається так, що от адміністрація президента, президент особисто десь, десь може вірять, чи через посередників, чи через ОБСЄ, чи через Путіна, ну, зараз... але вони будуть пропонувати закон про вибори в ДНР-ЛНР. А це приведе просто до нової всеукраїнської політичної кризи. Ну, солідарність позиціонує себе як партія миру. І, В принципі, те, що ми бачимо, що дійсно. Протягом останнього часу, це навіть майже кілька місяців, активних якихось бойових дій не проводиться. Так, на зразок якихось бандитських стрельбіч з боку е, бойовиків. Можливо, якийсь результат все ж таки є. Це звичайно величезне досягнення, і це має бути першим кроком. Але ну, ми критикуємо мінські домовленості, але навіть там була певна логіка. Там було написано е, припинення вогню з лютого, а політичні реформи до кінця грудня. Власне, давалося майже рік на те, щоб всі сторони трохи заспокоїлися. Почали якийсь діалог, як разом далі жити, якщо ми хочемо далі жити разом. І потім вийшли на ці політичні реформи. Вогонь вони припинили в вересні. І тепер піджимають термінами, а давайте тепер до грудня, значить, проведемо там вибори і змінимо Конституцію усій Україні. Цього не може бути. І якраз результат виборів це показав. Тобто за мир, всі за мир. Але яким способом, якою ціною він буде досягатися, тут є різні позиції різних партій, і діалог тут ще не те, що не закінчився, навіть не починався. Ви знаєте, от, знову ж таки, от Антон Кучухидзе розповів, що в них сім регіонів, вони перемагають в семи регіонах, тобто опозиційний блок. Це переважно Південна і центральна, більше не центральна а східна Україна. От це про що свідчить? Народ десь почав зневірюватися в тому, що відбувається в державі. Йому захотілося чогось старого. Це звичайно оцінка владі. Це але оцінка влади, тому що обіцянки не виконані. І найбільша альтернатива владі в на півдні Сході вони себе так позиціонують і називаються навіть опозиційним блоком. Тобто ми з ними категоричні опоненти по більшості політичних питань. Але це ті реалії, що вони попрацювали саме з тими виборцями, які порівнюють життя при Януковичі і життя при цьому уряді, і за своїми критеріями вони вважають, що Камбек буде краще. Ну о, знаєте, певною мірою опозиційною можна вважати і радикальну партію, і самопоміч, і можливо навіть і батьківщину. А... Перед виборами всі захотіли бути опозиційним, але для цього треба було тоді виходити з правлячої коаліції, і ставити ультиматуми. Доброго. Більше того, радикальна партія розгорнула вже тиждень як комунальний майдан, який ми не будемо звертати. Ми вимагаємо про відставки трохи, уряду. Про це ми трохи згодом поговоримо. Давайте ще от тут ну, буде логіка розмови. А от опозиційна партія могла суто теоретично посісти десь перше-друге місце саме в тих регіонах. Опозиційний блок та, так я і не вірю, що я там по... г -г -г радикально, радикально. Перепрошую. Ну, якби е, у нас було трохи більше часу, трохи більше коштів, то я думаю, що ми могли б розгорнути таку роботу. Тому що в деяких інших регіонах у нас буде дуже достойний результат, там і близько 20%, Зараз очікуємо там, де проживають виборці, які більше симпатизують нашій програмі. Хоча е, ми не є регіональною партією, радикальна партія має підтримку кругом по Україні, але десь це 3%, десь це 20%. І для нас це теж будуть уроки, де треба допрацьовувати, де краще знаходити комунікацію з виборцями. Десь це наша вина, десь це вина того, що все-таки нам перешкоджали під час кампанії. Був і тиск, і залякування, і не вступайте в радикальну партію, і не, не висувайтесь від неї. Це було ви знаєте. От знову ж таки з результатів екзополів доходжу висновку, що у нас зараз більшість партій, які на слуху, вони стають загальнодержавними, тому що немає такого, що самопоміч орієнтується виключно на західну Україну. Вони посіли, якщо не помиляюся, друге місце за цими результатами попередньому в Харкові. Начебто як не їхній регіон. І так з багатьма іншими. Ну і це дуже правильно, ну, це тому що правильно, ми, то... не, ми повинні шивати країну. Але інша політична тенденція на цих виборах це явочним порядком запроваджується децентралізація, тому що в багатьох містах після Революції Гідності регіональних мерів кишнули. І виконували обов'язки секретарі рад, яких також часто міняли просто на ходу під час революції. І, звичайно, ці люди вони не мали представницького мандата, і вони дещо залежали там від власної адміністрації, від Києва, залежали навіть від місцевого прокурора, які всі вони всіх боялися. Зараз мерами обрані люди в переважній більшості великих міст не від партії прем'єра партія прем'єра взагалі не батувалася, і не від партії президента. І це дуже нормально, Тобто, вони мають свіжий представницький мандат від своєї громади. Ми бюджетним кодексом в Верховній Раді провели вже. Перший і найкращий етап децентралізації. Вони мають більше ресурсу. Вони зараз сформують політичні більшості в своїх міських радах і будуть працювати. І вони мали на увазі той Київ із всіми проблемами, які в Києві є. Тобто, з одного боку, у нас все українські партії, з іншого боку, немає жорсткої вертикалі і немає цього страху перед Києвом, місцевим самоврядування. Оце є децентралізація, коли громада, ну, тобто ви хочете, щоб ці процеси зараз. Ідуть вони пройшли сьогодні. Ну, я, ну як пройшли? Ми е, ще не тому що мав спроби призначити ми... мера, вони в більшості випадків були невдалими. Тому що ну, продавати місцевій громаді те, що ти представляєш успішну центральну владу, було непопулярним. І тому дивимося, в переважній більшості знакових міст мери не представляють урядові партії. І це чудово. Тобто партії влади. БПП і Народний фронт. А і це веде нас до наступного кроку, що треба переосмислювати суспільний політичний. Е, Угоду в центрі, тому що результати виборів політичні показали, що уряд у нас сформований ББП і Народним фронтом. Народний фронт має підтримку, невідомо яку, але судячи по опитуванням маленьку, але на вибори вони взагалі не ходили. БПП підтримка там в різних регіонах від 5 до 25 відсотків. Побачимо, скільки їх буде в різних радах. Але орієнтовно ми це вже бачимо. І тоді це означає, що в цьому уряду дуже важко працювати, коли його підтримують лише четверть населення, і то тих, хто прийшли на вибори. До речі, а от ви вірите в те, що за кличка проголосувало 44%? М -м, цілком може бути. От чесно кажучи, знову ж таки, спіл не було антикличка. Тобто от людина, яка е чітко позиціонувалася як той, хто прийде і завтра от візьме і зробить, незважаючи на гасла деяких політичних сил. Не, ну, Багато було яскравих цитатів. А політики. Мельченко ветеран, так би мовити, умереського крісла. знаєте? Сансанича сприймали як символ доброго старого Києва, того, там, коли всі ми були молодші, і жити було легше, але не сприймали як символ завтрашнього Києва. І саме тому результат менший, ніж, можливо, він хотів би. Багатьох інших, можливо, не бачили як того, хто може об'єднати. Там десь підтягується Бондаренко. У Бондаренка ще пам'ятають, як він виконував обов'язки. Знову ж таки, тоді Київ нормально працював. Тобто він якраз десь оптимальна суміш політика господарника. Саме тому і це його результат. Це навіть не результат батьківщини в Києві. Це я думаю, більш особистий результат Бондаренка. Скажіть, а от таки радикальна партія? Це переважно її електорат. Це які регіони? Те, що ви сьогодні вже бачите. Ну зараз за попередніми, ще немає, тому, що екзитполи міряли ж, лише в великих містах по обласних радах даних ні в кого немає а якраз в центральній, північній західній Україні, по всіх опитуваннях наш виборець проживає і проживає як правило в невеликих населених пунктах. І тому от його голоси поки що в екзитполах не видно. Вони вони доїдуть лише до середини ночі. Тобто, але південні е е і східні південних в цьому... і східних областях в радикальної партії була недостатня підтримка. Але скажімо, в Дніпетровській області нормальна, і це власне заслуга обласної організації Дніпетровської області, тому що маючи там стартові можливості не такі хороші, попрацювали і там в більшості в україномовних регіонах, в західній частині Дніпетровської області, там підтримка була більша. А взагалі на заході України там самопоміч, поміч конкуренції. В західній Україні в радикальній партії тут досить нормальні показники. Тобто я не беру міську раду там міста Львова, але знову ж таки рівень середніх і малих населених пунктів там багато наших виборів. Пане Ігорі, дякую за розмову. Нагадаю, що до нас в гостях завітав народний депутат Фракція Радикальна партія Олега Ляшка Ігор Попов.